цьому поточному році зарплати військовослужбовців були одним із найвисоких в Україні. Я зауважу, що мінімальна зарплата рядового наразі дорівнює середній зарплаті в столиці, в місті Києві, і майже вдвічі перевищує зарплати по всій країні. Фракція Народного фронту прийняла принципове рішення, це наша дуже принципова позиція, що якщо ми говоримо про зарплати військовослужбовцям, повинна бути доплата за службу в зоні АТО. Причому мова йде про істотну доплату. Бо наразі ми маємо таку ситуацію, коли доплата в зоні АТО отримують, по суті, лише перша лінія. Інша зона АТО отримує зараз додаткову плату лише 1200 гривень. Це дуже мало. Це дуже мало, тому що не лише перша зона, перша лінія в зоні АТО знаходиться в небезпечній для життя ситуації. Насправді, ті підрозділи, які стоять трошки в тилу, вони так само потрапляють під обстріли, так само страждають від рейдів диверсантів, так само, знов-таки, вони самі організовують рейди в сіру зону. Тому це теж сама загроза для життя і здоров'я. Знов-таки, умови. Не порівняти умови в зоні АТО з умовами на мирній території. Насправді, щоб зробити істотну різницю між мирною територією і зоною АТО, потрібно не так багато. Потрібно 700 мільйонів гривень. Україна отримує відшкодування від участі наших миротворчих контингентів в закордонних місіях. І це цілком чималі кошти відшкодування. Державний бюджет отримує більше мільярда. Але ці кошти не йдуть в бюджет Міністерства оборони, ці кошти йдуть в загальний фонд бюджету. І тому пропозиція вже Комітету з нацбезпеки і оборони, щоб кошти за участь в наших військових миротворчих місіях, їми розпоряджалося Міністерство оборони. Знов-таки, це справедливо, що тому, що Міністерство оборони фінансує ці миротворчі місії. Тобто кошти виділяються з бюджету Міністерства оборони, але в Міністерство оборони відшкодування не потрапляє. Тому це якраз ті кошти, які може отримати Міністерство оборони, і спрямувати на різницю в зарплатах між зоною АТО і мирною територією.